От ти знаєш, от я жінчина не гордаю. Спитай мене, скільки Вера тобі лет? Спитай мене. Вірочка, скільки тобі лет? 18 лет і 20 зим. Я тобі, Леночка, скажу, що всі жінки діляться по категоріям. Запам'ятай, у 20 лет жінка як Азія, знойна пилка гаряча. 30 лет як Америка, всім відкрита, легко доступна, але дорогая. 40 лет як Росія, любить випить, погулять через чужі границі лізе. 50 лет жінка як Франція, романтична. 70 лет жінка як Англія, аристократична. 80 лет жінка як Монголія, є історія, но нет будущего. 90 лет жінка як Афганістан. Всі знають де, но бояться туди лізти. І в 100 лет як я, Україна, вільна, незалежна, самостійна. Мужчины тоже, знаете, 28 марта, без обиды, для меня мужчина, для меня, это бесполезное домашнее животное. Во-первых, девочки, грудь без молока, яйца без скорлупы, мешочки без денег, что-то этих 70 грамм колбаски скотину дома добавили. Мужчины тоже делятся по категориям. Запоминаем, у 20 лет мужчина как флейта. Настраивается 2-3 минуты, играет целую ночь. 30 как скрипка, романтично, красивой до утра. 40 лет как тромбон, вдумчиво, сердито, но недолго. 50 лет как пианино, сам настраивает, играет другие. Тише, 70 лет як контрабас, не грає, не настраїться, то пугає. Я, дівчатки, скажу, що, тихо, ви знаєте, мікрофон, так вийшло, що я мікрофон не взяла, да, ну я без мікрофону.